Ну що, друзі, перший в мене сигнальчик, довго шукав. І ось вона, у нас монеточка. Давайте дивитися разом. Буде малесенька розпаковочка. В кого які сумніви. О, друзі. Друзі, на дорозі знайшов ось одна частинка. Я тільки не розумію, що це камінь. Ой, друзі, інколи не знаю, інколи взагалі не потрібно копати сумнівний сигнал. Знаєте чому? Дивіться, друзі, як від монеточки відбиточок залишився. Стільки років пройшло. Ось дивіться. А перед початком відеоролика хочу вам порекомендувати сайт Лицар Клуб. Тут ви можете створювати свій блог, також можете продавати свої знахідки або купувати. Все це безкоштовно. Тут багато цікавих описів про відкриття сучасної історії. Головне та цікаве, і є все, та навіть більше. Ну що ж, друзі, слава Україні! Ну що, на сьогодні будуть пошуки ось в такому зимовому лісі. Насправді я думав, що в лісі буде багато більше снігу. Виявляється, ні, буквально якісь сантиметрів, буквально 5 до 5. Можна ходити, можна, головне мати бажання. Сьогодні, друзі, спробую я в лісі трохи покопати і хочу спробувати сьогодні в полі. Так що я не знаю, що мене сьогодні чекає. Якщо ви мене дивитеся, не забувайте, друзі, ставити пальчик доверху. Мені дуже приємно, справді. Ну що, давайте будемо розпочинати наші пошуки. І будемо, друзі, багато чого шукати цікавого. Ну що ж, друзі, перший в мене сигнальчик, довго шукав. І ось вона, у нас монеточка. Давайте дивитися разом. Буде малесенька розпаковочка. О, друзі, перший сигнальчик із срібло. Перший сигнальчик із срібло, я в шоці. Давайте дивитися разом. Господи, я ж тут і ходив, був дуже багато разів. Друзі, насправді дуже багато разів я ходив, але щось таких сигнальчиків взагалі не було. Ну, зараз подивимося. Добре, що є сніжочок, можна в будь-який момент, друзі, промити. Вся така зелена, можливо там ще щось є. Ну, зараз ми, звичайно, перевіримо. Опа, щось проявляється. А ця сторона, друзі, у нас веса підкачала трохи, дивіться. Підкачало у нас. Ну, нічого страшного, це у нас, по-моєму, 15 копійочок, 1000. Не бачу, друзі. Взагалі нічого не бачу. Інша сторона у нас ось така. Вау, друзі, перший сигнальчик. І супер, супер. Я продовжую далі шукати. Показую, друзі, як я зробив свою катушку. Взяв турбинку, намотав на катушку, щоб взагалі не промокала. І якось так ходжу, поки що зручно. Друзі, показую, тут вон де гільзочку викопав і пройшов крок, лише крок, друзі, і є знак. І наскільки я бачу, друзі, це у нас монеточка, дивіться. Ось у нас відпечаточок, навіть не відпечаточок, а ще присутній у нас бруд. О, це у нас 2 копійки, по-моєму, до реформи. Зараз помиємо. Як добре, що є сніжок. Можна в будь-який момент собі помити. О, супер. Ну що, який рік у нас? 36-й, друзі. Якщо не помиляюся, 1936. Ну, і ось ззаді теж непоганий стан. Так, непоганий. Потрібно, друзі, чистити. Ну що, 2 монеточки є. Супер. Рухаємося далі. І проходжу, друзі, я місця, які ходжені. Не знаю, скільки разів, але дуже багато. Але бачите, земля мокра, глибину додає. Продовжуємо далі. Ну що ж, був у мене черговий сигнальчик, і дивіться, яка железячка знайшов. Мені здається, друзі, що це частина від кресалу, що вона така має бути зломата або така малесенька. Ну подивіться. Здається, все-таки, що вона гломата. Перший раз таку зустрічаю. Ну що, забираємо і продовжуємо далі копати. Поки, друзі, кинув його до шмурдяка, а поки там буде. І хочу вам сказати, що вже потихесенько починає вже дощик дрібнесенький, але це, знаєте, це не перешкода для того, щоб походити нам і пошукати. Погода дозволяє. То, що трошки з місцями снігу є дуже багато. Так що якось так, шукаємо далі. От тепер, друзі, ви зараз мусите побачити, що я знайшов. Це просто неймовірно. Зараз я вам покажу. Хоча я тут ходив, кажу, неодноразово, і камради тут були. Пропустили. І я пропустив. 7 частота, наушники, пісня. Ходжу собі тихесенько і навіть не чую цього. Знаєте, як ходиш по снігу, хрумсь-хрумсь. Так що якось так, давайте дивитися. Друзі, на дорозі знайшов ось одна частинка. Я тільки не розумію, чи це камінь, чи це що. Так, тут більше нічого немає. Нічого. Це, друзі, зараз не про це. Да, камінь. Камінь знайшов. Друзі, ось такий камінець. Камінь у нас чи це стекло, поки не зрозуміло. Ось воно, друзі. Ось. Ви тільки гляньте. Що це таке? Поки не зрозуміло, чи біжутерія, чи не біжутерія. Ну, зараз буде огесенький момент розпаковочки. Будемо зараз дивитися. Ого. Нічого собі. Ось тут у нас ще камінь. Що це таке було?
Ой-ой-ой-ой, друзі. Відламав. Відламав цю частинку. Потрібно якось обережно. Ось то я не можу зрозуміти, що це таке. Ага, все, друзі, зрозумів. Здається, що це була заколочка. Так. Немає водички, як помити. Щось ось таке було, дивіться, камні. Ось один. Чи це скло взагалі? Скоріше за все, скло. Ось частинка, яка відламалася. Треба, друзі, мити і дивитися. Так. А цей будемо називати буцімто камінь. Хіба був ось тут. У нас так. Чи ось так? Не зрозуміло. Ну, тим не менш, гарна, цікава знахідка. Так, тут більше нічого немає, нічого. Ну що, забираємо і продовжую далі пошуки. Ну що ж, товариші, друзі, був у мене сигнальчик і знову у нас є монеточка. Це у нас 1 копієчка, 1946 рік. В гарному стані, друзі, в гарному, немає що казати, просто ось повитирати бруд і можна вложити, звичайно, що до альбому. Хочу вам дещо показати цікаве. Друзі, яка красота. Тут просто сосни падають, потрібно бути обережно, не розумію, чи то від вітру вони впали, чи то від морозу. Ось дивіться, як похилилося. Ну, одним словом, файно ходити, файно, немає що казати. Ну що ж, друзі, поки так і ходжу, шукаю надалі. Ось так, поки втішного результату взагалі немає. Знайшов, знаєте що, радянську копійку, точніше 2 копійки 1988 року. Ось тепер знайшов 50 копійок наших українських, точніше 25, помиляюся. І все, важко ходити. Як не крути, все одно в зимі трошки важко ходити, бо тому що не кругом є 5 см снігу, так як я очікував на початку. Є і більше, звичайно. Але що є, те є. Ну добре, буду ходити надалі, подивимося, що мене чекає. Ну що ж, друзі, ось такої ямочки в мене був сигнальчик. І дивіться, що мені вдалося знайти. Щось мені здається, що цікаве. А що це було, поки ще не зрозуміло. Потрібно фотографувати та закидати в групу. Друзі, щоб подивилися. Мені здається, що це щось воєнне. А ви як гадаєте? Ось так, забираємо. Ну що ж, повітряна тривога чути і чути, друзі, вибухи. Наше ППО працює. Я сподіваюся. А як без них? Так що шукаємо. Ой, друзі, інколи не знаю, інколи взагалі не потрібно копати сумнівний сигнал. Знаєте чому? Дивіться, яка глибина велика. Ну, в моєму випадку вона безпечна. Друзі, напишіть мені, від якої це зброї. В принципі, вона малесенька. Я знаходив набагато більші гільзи. Ось ця у нас ось така. Тут що саме цікавіше, що тут заліплено, чи як тут правильно сказати. Ну, ось так. Думав, що сокирчина. І знаєте як? Ось тако стирчало. Так що взагалі не копайте ось таке. Зараз спробую, друзі, закопати назад. Небезпечна знахідка, а насправді десь, я не знаю, більше по пояса. Дивіться. Ось так. От вам і стара дорога. Ну що ж, друзі, розкажу вам таку гарну історію. Буквально десь в 2017-2018 році я був знайшов, можна рахувати, що це, як кажуть, розсипуха сирена. А тобто під старим, не під старим деревом, а під молодим деревом я був щось знайшов 11 півтораків. І ось, друзі, ось коло цього дерева, да? І це, вроді би не було сигнальчиків, знаєте, був кераміка, типу, попадалася. Ну, я цьому не придав значення, знаєте, тому що не дуже так багато років купав, щоб придавати до цього значення. І вчора, не вчора, друзі, да, сьогодні, вчора був, я ходив в інакше місце. І сьогодні я ходив і тут проходив, друзі, і не повірите, є в мене тут сигнальчик. Мені здається, що це просто якийсь півторак, можливо бути якийсь солід золотий, або дукат золотий, або ще якась монета. Коротше, факт в тому, друзі, нам прийдеться ось цю дерево якось викорчовувати. Так, друзі, щоб я сказав, що тут дерево малесеньке, я не сказав, просто тут що багато, дивіться, сплетено. І трошки високі насправді. Ну нічого, будемо зараз якось пробувати, друзі. І сигнал саме найдивніше, що в нас ось тут. Ось тут у нас сигнальчик, і я ніяк не можу підкопати. Ну, будемо розкопувати. Мужики і хлопці, і дівчата. Не хочу я матюкатися дуже. Я дуже сильно змучений. Зараз покажу, скільки я зрубався. Скільки я землі мокрої повикидав, ви собі не уявляєте. І заради чого? Знаєте, де сигнал був? Він взагалі в дереві був, на поверхності. Хто би міг взагалі би подумати. Я ще монеточку, насправді, не розпаковував, вже поміняв одну пару рукавиць. Звичайно, це мало. Багато хто із вас більше їх міняє. Але суть не в тому. Давайте я зараз покажу взагалі, що я тут наробив. Да, друзі, я просто в шоці. Дивіться, скільки всього повикидав. А скільки, друзі, тут і корнів перерубав. А монета знаєте де саме? Ви собі не уявляєте, як мені обідно. Ось вона, ось тут.
Ви тільки подивіться, скільки я тут перерубав, да? З цієї сторони вкопав, з цієї. А воно ось тут ребром стоїть. Да, я бачу, що тут щось біле виблискує. По-любому монетка. Зараз ближу вам. Ось вона, друзі. Ось. Краще не може зближити. Ну, суть в тому, що вона тут. Зараз будемо легесенько випарповувати. Ну що ж, друзі, я не знаю, як я так вицепив. Ось вона. Ось є в нас монеточка. Що в мене є? Ножика в мене немає. Я весь брудний, ви собі не уявляєте. Як? Спробую легесенько підколупати. Я знав, що воно десь тут наверху. Але я не міг просто зрозуміти де. Сподіваюся, що це монетка. Ви уявляєте, скільки я роботи проробив? Ой, боже, і заради чого? Зараз ми з вами подивимося. Дивіться, як вона в корені в'їлася. Врослася точніше. Зараз буде, друзі, момент розпаковочки. А що це таке? Да, ось вона срібна у нас монеточка. Є, друзі, ось вона. Ви не побачите, а можливо ви побачите. Зараз буде момент легенької розпаковочки. Опа. От вам іде ось. Звалив сигнальчик. Хоча я що знаю. Вроді би сигналів не було. Ну, випаде, не випаде. Ого. Друзі, здається, що воно вросло в дерево. Ай-яй-яй, не хочу драпати. І пошкодити нашу монетку. Ну, мені здається, що воно ой, вросло в дерево. Господи. Але є шанси, друзі, випарпати. Є, тому... Опа! Є. Фух. Є, друзі, момент істини. Ось вона. Ого. Воно зараз просто для цікавості, друзі. Подивимося, чи є сигнальчик. Все, більше немає. Ось так. Пощастило. Ось вона. Друзі, стільки роботи зроблено заради ось цієї монетки. Хоча стан вроді би непоганий. Опа. Троячок. Друзі. Бачите, скільки вона мене чекала від 2018-го чи якого, чи 17-го. Вона чекала, щоб я її все-таки прийшов і забрав. Дивіться. Зараз я сніжком помию, друзі. Друзі, я просто в шоці, ви тільки гляньте, який стан. Він просто неймовірний. Взагалі таке відчуття, що його вчора загубили. Дивіться, інша сторона в нас. Ух ви що. Як все гарно зображено. Я в шоці, нічого не постарався. Ось тут, бачите, то, що від дерева, чи це я пошкодив. Ну, немає значення. По-іншому ніяк би це не зробилося. Рік у нас 1621 рік, друзі. 1621 рік. Ось така монеточка. Друзі, а я сиджу ніби в тому бліндажі. Я хлопцям не заздрю, абсолютно. Весь грязний, весь болотів. Взагалі я тут і на колінах стою. Але заради цієї монетки я в шоці. Бачите? Де там ближче до камери? Чудеса. Друзі, чудеса. Що я можу сказати? Ось так. Бажаю всім, друзі, міцного здоров'я. Обов'язково терпіння. Бо в цій справі в нашій без терпіння взагалі ніяк. Зараз, звичайно, металодетектором ще раз провірю і подивлюся. Вау, друзі! Я вам зараз дещо покажу, а ви просто здивуєтеся. Відбиточок залишився. Ви уявляєте, скільки років пройшло, а відбиток залишився. Взагалі майже ідеально, майже як монетка. Тоді я, друзі, сподіваюся, від вас лайкосик. В таку погоду, ви знаєте самі, не дуже легко копати. Але копаємо, щоб вам показати щось цікаве та гарне. Зараз вам покажу відбиточок цікавий. Дивіться, друзі, як від монеточки відбиточок залишився. Стільки років пройшло. Ось дивіться. Я в шоці.
Від монеточки, бачите, тройка. Я в шоці. Я думаю, цю монетку взагалі не варто чистити. Вона і так в гарному стані. А ви як думаєте? Напишіть. Буду дуже сильно вдячний. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me. Ну що ж, буду збирати потихесенько вже те, що я маю. Ну що ж, сьогодні рубрика «Грязні та щасливі» підходить до кінця. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Впереді буде багато чого цікавого. Особливо, друзі, зі шурфу. Хто любить шурф, підписуйтеся на канал. Маю ще одне цікаве місце, де потрібно перевірити. Там по-любому мають бути монетки, мають бути буратоси. Але чи це розсипуха і скільки там їх є, невідомо. Так що інструменти поховав. Ховаю, точніше, помив. Все. Можна спокійно йти додому. Можна сказати, друзі, що одна мрія моя цього року збулася. А ще одна моя мрія, щоб до кінця року, хоча б ближчі дні, закінчилася війна. Я думаю, що це мрія кожного українця. Так що бажаю вам здоров'я, міцного і бережіть себе. Слава Україні!